Зачепилівці пройшов творчий вечір композитора Наталі Сапко. Зі сцени місцевого будинку культури пролунали десятки пісень, до яких Наталя Іванівна написала музику. До речі, саме вона створила композицію, яка прославляє її рідний населений пункт. Ця музика йде від серця і повинна знову дійти до серця. Так вважав класик. І це відчули на собі усі, хто хоч раз чув музику Наталі Сапко. Композитор-аматор із Зачепилівки створює музику багато років. Живе нею і надихає інших. Ви знаєте, я в 92-му році за станом здоров'я пішла на групу. Я майже не виходила з двору, не могла операцію зробити. Це тазобідерний сустав, пробачте, що я таке розказую. То для мене світ ніби, можна сказати, закрився. І от внучка, Аліночка, внучка, відкрила для мене цей прекрасний світ, світ музики. Навіть, ну, ви не представляєте, який вона для мене світ відкрила. П'ятирічна дитина вимагала з мене написати пісеньку. Я не можу, як вам розказувати. Я їй довго розповідала, що це ж пишуть композитори, як я можу тобі написати. А вона говорить, а я сказала, напиши мені пісеньку. Ну от з тих пір 20 років і почалася моя творчість. І я вдячна дуже своїй онучці за те, що вона відкрила для мене цей світ прекрасного. І скільки в мене, ви бачите сьогодні, скільки колективів з'явилось виконавців. Я щаслива, можна сказати. Але яка ж вона? Перша написана композиція. Її слухачам подарували вихованці Зачепилівської дитячої музичної школи. Пісня називається «Рідна матінка моя». Тепер вже творчо реалізований композитор є членом обласного творчого об'єднання композиторів-аматорів Харківщини. А історія, яка почалася з дитячого прохання, обернулася на кохання на все життя. Не знаю я, що відбиває моє життя в рядках вірша. Не знаю я, чому співає, мов зачарована душа. Не знаю я, звідки беруться ці зачудовані слова. Вони, як пісня, серце лються, і я завжди у них нова. Зараз Наталю Сапко знають далеко за межами Зачепилівки та Харківської області. Вона пише музику на вірші відомих поетів – Дмитра Павличка, Дори Калинової, Олександра Тараненка, Марії Дубини, Віталія Іващенка і багатьох самодіяльних поетів, у тому числі земляків – Ольги Дуки, Петра Бабкіна, Миколи Горби, Олександра Красного, Тамари Чуб, Миколи Миценка, Валентини Галич, Миколи Бахмута тощо. Та має нинька Україна найбільше багатство працьовитих, щирих, добрих, талановитих людей. Це вони вирощують високі врожаї,
і підкорюють космічний простір, зводять будинки і створюють дива техніки, будують фабрики та заводи і захищають кордони України від ворога. А ще збагачують світ і наше життя картинами і скульптурами, вишивками і мереживом, піснями і віршами. Так, наш народ працьовитий і талановитий. Не виняток і наша Зачепилівщина. Сьогодні ми запрошуємо вас на зустріч із самодіяльним композитором, майстринею декоративно-прикладного мистецтва Садко Наталією Іваніною. Творчий вечір. Я довго до цього йшла. Моя пісня, можна сказати, звучала і на Чернігівщині в минулому році зробили над Чорнобилем «Літо» співа, зробили пісню. Вони там дуже прекрасний колектив «Криниця». І в Києві моя звучить пісня, і в Харкові на звітних концертах при обласному творчому. Творчий вечір зібрав багато прихильників музичного всесвіту митця. Музика не має кордонів, тож на сцені і сусідня Миколаївка, і Харків, Полтавщина, і Дніпропетровська область. А зала заповнена піснею. Так швидко пролітає їх сорок, і скромні вже цілує сивина. А в протилежність ніби нароком живе й квітне у душі весна. Нехай мої слова летять далеко, туди, де тато з мамою живуть, туди, де й над хатою велета, в той очі дід, де завжди мене ждуть. А я кровинка ваша невід'ємна, всю доброту і ніжність, і красу, турботу вашу, що завжди приємна, і все своє життя я пронесу. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, творчих успіхів, бо говорять так, не тільки хліб, а й пісня «Життя земного – золоте зерно». Дякую за перегляд!
Зачепилівка – це край людей з волошковими очима. І хай вони у вас і сірі, і зелені, і карі, але вони все одно в усіх вас волошкові. Бо ви не просто любите оцю пісню, яку ми виконуємо, а ще що таке волошкові очі? Це очі нашої рідної землі. Це очі, які бачать хліб, бачать сонце. Це очі натхненні. Це очі, які люблять дітей, весну, пісню. А тому це наші очі. І ми вам, ну, з радістю заспіваємо цю пісню. Дорогі наші сусіди, доброго, такого чудового, благодатного травневого дня. Ми раді вітати вас в цій прекрасній залі, на творчому вечорі людини, з якою ми, маючи за щастя, познайомилися саме 14 жовтня, День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, на фестивалі пам'яті Раїси Панасівни Кириченко в селі Землянки Глобинського району. Наталя Іванівна, вам наш полтавський хліб з мальовничої Полтавщини. Вам ці чудові квіти. Нехай Бог посилає вам своє благословіння у вашій творчості. Творіть, а ми будемо співати. Музою для Наталії Іванівни багато років є полтавчанка Раїса Кириченко, відома співачка, герой України. Саме вона виконала одну з найвідоміших українських пісень «Я козачка твоя». Композитор настільки захоплено ставиться до постаті Раїси Кириченко, що навіть і друге своє хобі присвятив їй. Зачепилянка добре вишиває і власноруч створила кілька портретів співачки. Їй також присвячує і свої музичні роботи. Наталя Сапко багато музики пише на вірші своїх земляків. Так пісню «Соловіна і любов» створив Владислав Зорін, а виконує її дует з Новомажорове. Круглий год пусть поють солові, безконечні пісні свої, від любові з собою со мной живуть в серці не тільки весною. Круглий год пусть поють солові, безконечні своей, ведь любовь с тобой и со мной живут в сердце не только весной. Композитор намагається особисто зустрітися з авторами пісень, коли створює музику до них. Наталя Іванівна впевнена, так музика краще передасть закладені у вірші почуття. За таке ставлення їй особливо вдячні поети. І слова подяки приїхав сказати особисто Віктор Ставицький. На Полтавщині багато прихильників таланту Наталії Іванівни. Її пісні знають на всій території нашої області. Особливо Пирятинський район і Решетилівський район, Постіка «Осіннє золото» – це такий знаменитий мистецько-пісенний фестиваль. От, і він об'єднує любителів поезії, любителів музики не тільки нашої області, а й інших областей. І там звучать пісні Наталії Іванівни. Дозвольте мені від імені Полтавського краю, Решетилівщини, привітати вас із таким славним мистецьким святом, побажати вам добра,
радості, здоров'я, миру. І, звісно, у музичному доробки композитора є вальс. Під його звуки на сцені Зачепилівського будинку культури закружляли дітлахи з танцювального колектива «Fashion Dance». На сцену сказати приємні слова композитору та побажати написати ще багато-багато творів піднімаються десятки людей. Спасибо большое за такой праздник, за эти неимоверно красивые песни, многих лет творческих успехов и на память. Воно нам усе рідне. Оці музика і слова, вони наче наші. Яка в неї широка душа, яке в неї глибоке серце, можна сказати, яка в неї любов до землі, до листочка, до тої квіточки, до людей. Вот такой замечательный, я бы сказала, великий человек живет рядом с вами, у которого ну просто необъятная душа и сердце открытые для любви. Я просто снимаю шляпу перед творчеством Натальи Ивановны. Будьте здоровы, будьте счастливы, да. И пусть ваши песни займут достойное место в репертуаре не только коллективов наших страны, но, я надеюсь, и дальше. Будьте счастливы. Дуже приємно, що сьогодні ми маємо змогу вкотре впевнитися в тому, що наш Зачепилівський край і в цілому, мабуть, Україна має таких гарних людей, гарних не просто не тільки зовні, але і душею, і своїм відношенням до життя. Вона вміє і вишивати, вона вміє і співати, і, як ми сьогодні почули, дуже гарні пісні складає і надихає і нас, і інших людей. Дуже приємно, що сьогодні на нашому святі були багато самодіяльних ансамблів, які приїхали до нас із сусідніх наших і районів, і областей також. Тобто пісня, яка пишеться в Зачепилівці, має свій розмах, має своє відлуння в багатьох куточках нашої Слобожанщини. Сьогодні ми сповнили красиве таке произведення «Блищать сріблом ранкові роси» Наталі Івановни. Нам дуже произведення це понравилось. Ми от для себе открыли такую возможность, к которой мы шли, в общем-то, такое стремление. Вот романсы в нашем репертуаре охватить, открыть. И нам кажется, что нам это удалось. Ну, спасибо огромное Наталье Ивановне. Ну, во-первых, за ее мелодизм, за ее вот элегию, которая присутствует в самой песне. Ну и, конечно, мы очень благодарны за такое сотрудничество. Она согласна на изменения, согласно на гармонические какие-то новые ходы. Она с удовольствием это поддерживает, подхватывает. А для нас это очень важно. То есть у нас произведение получилось такое в сотворчестве. Идея основная была такая мысль, это Натальи Ивановны, ну а уже наше воплощение, наша интерпретация, вот наше видение уже так немножко, да, изменило эту песню, это произведение. И ну, на наш взгляд, мы очень благодарны, нам очень понравилось. И в нашем репертуаре это будет такая от новинка для нас. З Наталією Івановною буквально познайомились ми сьогодні, ну, лично з нею, а пісні її нам запропонували іще в минулому році, на початку минулого року. Нам вони сподобалися. Ми співаємо декілька її пісень. Ну, на концерт привезли тільки дві: «Не хлібом єдиним» і «Пісню про Україну». Аграрій за фахом Наталя Іванівна згадує, спочатку опиралася музиці, але тепер каже про себе: «Моя душа не може не співати». І саме ці слова стали заглавними для її творчого вечора. Моя душа співала,
шукала віршів, народжувала мелодії. Потім вірші ніби самі до мене пливли, а ставши піснями, потихеньку розлітались по Україні і знаходили своїх виконавців. І от сьогодні мої пісні прилетіли на свою батьківщину. Наталю Іванівну Сапко привітали прихильники її творчості, колеги та виконавці з кількох областей України, місцеве керівництво, а ще земляки, які підтримують зачепилівські таланти. Засновник ініціативної групи «Реверс» Володимир Верхогляд протягом понад 2 років сприяє розвитку місцевих творчих осередків. Це створення якісної сучасної танцювальної зали у Зачепилівському будинку культури. І допомога місцевому колективу. Вокальному ансамблю «Калина» пошили нові концертні костюми. І заохочення дітей до занять у гуртках і спортивних, і мистецьких. І, звісно, фінансова підтримка. Зокрема, проведення творчого вечора композитора. Спасибі, що наша Зачепилівка все краща. Спасибі Володимиру Олексійовичу та взагалі нашим керівникам, що наша Зачепилівка красивішає і квітує. Квіти в нас започаткували, що і біля організацій квіти, і по вулицях, ви ж бачите, що в нас багато квітів. Це мене радує. І парк оновлюється, багато, звичайно, за цей рік зроблено, і школа ж, звичайно, як квіточка, і, ну, взагалі, люблю я свою Зачепилівку.